І вирішили ухвалити звернення. Я думаю, що зараз всі, хто має можливість виступити, у нас немає регламенту, і тому, але я попросив не розтягувати в час. Всі, хто має бажання виступити і висловити своє ставлення до тих процесів, які відбуваються в Україні. І ми маємо показати, чи ми є хохли, які за 100 гривень продаються і продають майбутнє своїх дітей і внуків, чи ми є велична і горда нація, яка називається українці. Слава Україні! Народний